Вітаю вас, друзі! Маю прекрасну новину. Росіяни використовували систему Starlink на фронті для того, щоб забезпечувати зв'язок. Росіяни використовували Starlink для того, щоб атакувати Україну за допомогою безпілотників, але тепер це в минулому. Но вот радость наша была недолгой. Причому я маю зауважити, що росіяни останній рік так точно дуже хвалили Ілона Маска. Вони навіть називали його Ілон Маскова, його батька приперли до так званої Росії, посадили його на одну конференцію поруч із Лавровим. Словом, казали, що Маск – це точно русський чоловік. First time in Russia, I'm completely amazed. I don't know why I haven't been here before. Ну а тепер усе змінилося. Тепер Маск вже не свій чоловік, не Ілон Масков, він тепер ворог так званої Росії і взагалі надзвичайно погана людина. Негідник. Да, вот этот подонок Маск, который, ой, как любят люди у нас в стране, я не знаю почему, но это человек, который по уши в крови наших людей. Ситуація стала настільки серйозною, настільки загрозливою, що, здається, російські пропагандисти усвідомили, що саме Ілон Маск, навіть не НАТО і не Україна, напав на так звану Російську Федерацію. Илон Маск воюет с Россией в каком качестве? Под американским зонтиком? Ну все, це була вже точно остання крапля. Тепер так звана Російська Федерація дійсно почне воювати по-справжньому і навіть захопить Київ за 3 дні. Так, Соловйов знову це сказав. И я 100 раз говорил. Вот просто, я 100 раз говорил. Со мной ругались. Я сейчас говорю, Киев можно взять за 3 дня. Ми з вами сьогодні поговоримо про те, наскільки серйозним стало відключення терміналів Starlink для російських окупантів. Детально цю тему розберемо, це надзвичайно важливо, але зараз я роблю інше, дуже важливе оголошення. Закиньте на русоріз, тому що він вже почався. Реквізити в описі. Граждане и гражданки, дяди и тети, хотите вы того или не хотите, но он уже начался, этот русорез. Пока просто не в таких масштабах, как вы себе это представляете, но русских уже режут. Ну і масштаби русорізу точно треба нарощувати. Ваші 2 гривні дуже, надзвичайно потрібні. А ще потрібна ваша підписка на мій канал, лайк до цього відео та будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше людей. Отож, учора ввечері російські окупанти почали масово повідомляти про те, що у них став відключатися зв'язок на терміналах Starlink, а вони використовували його на фронті. Вони забезпечували свою бойову роботу за рахунок цього зв'язку. Тож ситуація по-справжньому стала серйозною для російських загарбників. Подекуди і у українських військових теж були відключення, це варто визнати, але це тимчасові заходи, які спрямовані передусім на те, щоб позбавити противника можливості використовувати Starlink. Я маю нагадати, що до цих заходів почало вдаватися Міністерство оборони України віднедавна, після того, як росіяни стали використовувати Starlink на своїх ударних безпілотниках. Це дуже велика, серйозна загроза для нашої інфраструктури і для наших зенітно-ракетних комплексів, з інших систем протиповітряної оборони та авіації, і не тільки. Мене часто дивляться українські військові, тож я маю сказати, якщо у вас є термінали Starlink, а скоріш за все вони є, то я наполегливо рекомендую якнайшвидше їх зареєструвати. Для цього не потрібно ставити термінали на баланс військової частини чи проводити якісь складні маніпуляції, достатньо зайти у систему Дельта і там пройти швиденько верифікацію. Так, поки іще не усе працює ідеально. Так, іще не усі термінали, навіть які були подані до білого списку, почали працювати, але це тимчасово, прошу поставитися із розумінням. Це необхідно для того, щоб захищати наших людей та наші міста. Думаю, доволі скоро все почне працювати вже, знаєте, як годинник. Якщо ж ви представник бізнесу, то ви можете зареєструвати свій термінал через Дію, а якщо ви цивільний, то у найближчому ЦНАПі. Чому саме у ЦНАПі, а не, наприклад, у тій же Дії? Для того, щоб можна було переконатися, що ви реальна людина і не реєструєте свій термінал, скажімо, для тих же російських окупантів. Це займе дуже мало часу, не вимагатиме додаткових маніпуляцій і теж необхідно зміркувань безпеки. Ну а що стосується російських окупантів, то у них тепер є дуже великі серйозні проблеми. До речі, іще буквально 2 дні тому росіяни розповідали, що це буде неможливо. Що неможливо запровадити білі списки і відключити росіянам Starlink, тому що
Збройним силам України це невигідно. Поэтому никто там не будет отключать Старлинки прямо вот так по щелчку пальцев. У противника проблем будет намного больше, потому что мы работаем отнюдь не только со Старлинком. Звісно. Давайте іще декілька слів скажу про те, чому так важливо було вимкнути росіянам Старлінки. От є та сама історія про використання ними терміналів на безпілотниках для того, щоб завдавати ударів у глиб нашої території і при цьому бачити, куди ці дрони летять, і навіть мати можливість онлайн-керування. Сам представник російських окупантів про це розповідав детально. Чому представник? Тому що цьому пропагандисту навіть паспорт російський досі не дали. В общем-то, казалось бы, мы получили, если не ключик, то, по крайней мере, такую хорошую открывашку для украинской противовоздушной обороны и в целом системы защиты воздуха. Росіяни використовували старлінки на безпілотниках, росіяни цим хвалилися, і росіянам старлінки вимкнули. Но Илон Масков отключил. Але використання росіянами терміналів Starlink – це набагато ширше, аніж просто застосування їх на ударних безпілотниках. Це система управління боєм, ситуаційна обізнаність, онлайн-керування не лише дронами, а й навіть деякими, скажімо, наземними роботизованими комплексами. Тож порушення систем зв'язку дуже серйозно може вплинути на якість управління російськими військами. Starlink, к сожалению, на данный момент является ключевой в нашей связи. Как сейчас работает, например, танк на передовой? На танке стоит маленький Starlink V5, я знаю, стоит 35 тысяч рублей. Я знаю, вам неприємно слухати голос цього проросійського пропагандиста, тому я далі поясню краще сам. Росіяни почали встановлювати на свої танки невеликі старлінки. Вони їх використовували для того, щоб, сидячи у танку, можна було дивитися онлайн-трансляцію із розвідувального безпілотника. І таким чином танкісти, сидячи всередині танка, бачили, куди вони ведуть вогонь, одразу могли його коригувати. У них був хороший зв'язок із іншими підрозділами, і це серйозно підсилювало їхні бойові спроможності. Але тепер цього не буде. Если все это рухнет, то мы откатываемся, например, в прошлый век по взаимодействию с дронами нашей, например, бронетехники. Это просто частный случай. Тому відключення росіян від систем Starlink – це дуже хороша історія. Звісно, вони не залишаться взагалі без зв'язку. А вже ж росіяни будуть використовувати, наприклад, оптоволоконні кабелі, щоб прокласти зв'язок до своїх підрозділів, або будуть використовувати Wi-Fi мости, але це зовсім інша якість зв'язку і набагато складніше реалізувати на усю довжину фронту. Тож відключення Starlink для російських окупантів – це надзвичайно хороші новини. Російський пропагандист, тимчасово живий російський пропагандист Соловйов, сьогодні зранку, коли про це дізнався, то був надзвичайно обурений. Спершу він казав, що Маск не мав би таке робити, бо йому ж невигідно, він же втратить гроші. А для Илона Маска, в частности, это приведет к довольно существенной потере денег, потому что мы же все оплачивали. Теперь, соответственно, оплаты будут меньше. Вже доволі скоро Соловйов перейшов до набагато більш радикальних пропозицій та закликав Дональда Трампа терміново зателефонувати Маску, щоби той відновив зв'язок для росіян. Трамп теперь надо снять трубку и позвонить Маску. У них же в какое-то время отношения стали плохие. И тихо, спокойно объяснить, что ты в чувство приди. Але доволі швидко Соловйов остаточно вийшов із себе і почав завдавати болючих, безжалісних ядерних ударів прямо зі своєї студії по супутниках клятого Ілона Маска, навіть якщо це знищить ті російські супутники. Плювати. Что будет, если мы сейчас нанесем удары по заводам, производящим Starlink? А если мы нанесем удар на космической орбите, он же не избирательный? Поэтому, конечно, наши спутники тоже погорят, да и хрен с ними. Дорогі друзі, не знаю, як ви, але я особисто істерикою російських окупантів дуже задоволений. І навіть попри те, що нам із вами далі буде надзвичайно складно, бо росіяни не збираються завершувати російсько-українську війну, у мене є невеликий стриманий оптимізм, тому що я точно знаю, що для росіян є ще багато поганих новин у майбутньому.
Ситуація зі старлінками – це тільки один із перших кроків нового міністра оборони, а попереду буде іще армійська реформа, яка якісно покращить сили безпеки та оборони України. Є, до речі, ще одна непогана новина. Учора Естонія здійснила доволі мужній крок по відношенню до так званої Російської Федерації, точніше до її флоту. Хроники мирового пиратства. Массовое помутнение. Эстония задержала очередной российский танкер. Естонія учора затримала контейнеровоз Baltic Spirit під прапором Багамських островів, який прямував до Санкт-Петербурга. Його підозрюють у контрабанді товарів із Еквадору. На борту було 23 громадянина так званої Російської Федерації. Дане судно прибуло у естонські територіальні води для заправки і поповнення запасів і перебувало на офіційній якірній стоянці. Тенденція непогана. Європейські країни усе частіше затримують російські судна. Якщо раніше йшлося тільки про танкери тіньового флоту, то тепер це торкнулося і судна, яке перевозило контейнери. А нюанс ще полягає в тому, що росіяни не можуть використовувати морські шляхи у Балтійському морі так, щоб не йти через територіальні води, зокрема тієї ж Естонії або інших країн Балтії. Тож, якщо ця тенденція збережеться, у російських загарбників будуть надзвичайно великі проблеми в цьому регіоні. Это в любом случае издержки для поставок, какими бы они ни были, будь то, я не знаю, кофе, какие-нибудь ткани, фрукты, неважно что. У нас недостаточно сил и средств, чтобы сопровождать каждое судно нашего торгового флота. І усе це чудово, новини і справді гарні, але не забувайте, що доля України вирішується саме на фронті, і фронт потребує нашої з вами допомоги. Наше військо має отримати більше дронів камікадзе, тому я закликаю вас задонатити просто зараз. Ну а за минулу добу наші воїни отримали завдяки вам іще 230 нових FPV. Шановна спільнота, бажаємо здоров'я. Ми, підрозділ АРЕС, батареї управління артилерійської розвідки 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Хочемо подякувати фонду Сергія Стерненко за надані 150 FPV-дронів на оптоволокні, за допомогою яких ми будемо нищити ворога на Вовчанському напрямку. Разом ми наближаємо нашу країну до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Бажаю найміцнішого. На зв'язку 66-го МБР, батальйон безпілотних систем «Мара». Висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненко за надані 30 чудових опторізів, що допоможуть нам винищувати окупантів, що прийшли на нашу землю. Долучайтесь до опторізу, і кожна ваша гривня конвертується у смерть окупанта. Слава Україні! Героям слава! СОТО МБР МПБР БПАК дякує спільноті Стерненко за надані оптоволоконні дрони в кількості 20 штук, які з завтрашнього дня будуть захищати нашу землю та нищити ворога. Слава Україні! Героям слава! Відключення росіян від системи Starlink – це прекрасно. Але треба відключати росіян від їхнього нікчемного життя. Для цього я закликаю вас і далі максимально активно допомагати силам безпеки та оборони України.